Це Ілля, чоловік щодня працював руками. Але 12 липня російський снаряд зруйнував гараж, де чоловік зберігав свої інструменти. Всі інструменти, все, що тільки було в мастерській, мені прийшлося притащити додому. Стекла вдома вибиті, двір заклинило, все це сам. Мені зараз просто негде жити. Просто велика просьба, або якась будка велика, або там щось, щоб я мог розгрузити квартиру, щоб я мог как бы, ну, більш-менш жити. Ілля скаржиться на нинішні умови проживання в будинку. Вода грязна, приходиться тащити воду і стирати, і купатися приносною водою. Прес-секретарка Миколаївводоканалу Ольга Суслова в телефонній розмові сказала кореспондентам Суспільного. Пошкодження каналізаційної мережі, що відбулися біля сусідньої будівлі, працівники локалізували. Пошкодження всередині будинку не належать до компетенції водоканалу, а ціни на тарифи не змінилися. Водночас ще один мешканець Ігор говорить, якщо до війни в будинку проживало більше 100 людей, то зараз їх всього 12. За його словами, важливу роль в цьому також відіграли умови. Ну так, ночі удар був. Вот и результат. Ни одного окна, все двери выбиты в подъезде. Ну, до сих пор восстанавливаем. Государство никакой помощи абсолютно. Все чисто формально, вот эти все объявления, которые висят на дверях. Вот плата приходит ежемесячно, платежки приходят. Платить, естественно, не за что. Ни газа, ни света. Свет частично. В Миколаївобленерго на прохання прокоментувати ситуацію повідомили, що нададуть інформацію у відповіді на інформаційний запит. Оскільки газопостачання відсутнє, то і платіжки на газ не приходять. Однак за транспортування газу, яке розраховано на рік, тарифи можуть нараховуватися. Речниця Миколаївгазу Ірина Крісанова розповідає про поточну ситуацію. Станом на сьогодні газопостачання не відновлено, тому що будинки сильно пошкоджені, частина зруйнована будівлі, і ми не маємо доступу до усіх приміщень. Для того, щоб безпечно відновити розподіл газу нашим споживачам, ми повинні обстежити усі мережі та бути певними, що на внутрішньобудинкових немає витоків газу, оскільки це може бути небезпечним. Як тільки ми отримаємо акт про те, що мережа обстежена, про те, що вона перевірена і будинок придатний до подальшої експлуатації, і ми готові виконати свою роботу та відновити розподіл газу. Зараз Ігору облаштувати вікна фанерами допомагають небайдужі миколаївці Андрій та Роман. Аби працювати, доводиться вмикати ліхтар. Роман говорить, в той день вибух був настільки потужний, що відчули навіть ті, хто був далеко. Моя машина стояла десь в 100 метрах від прильоту і прилетіла осколок навіть мені на кришу. Про день обстрілу кореспондентам розповіла також жителька будинку Надія. И в подъезде нельзя было выйти. Все сразу выбило. Меня поранило. Я была пораненная. Голову мне... Жінка скаржиться на умови, але квартплату за світло і воду сплачує. Ну, платіжка. Приходять платіжки. Ми платимо, тому що я пенсіонерка. Якщо я не заплачу, потім будуть у мене долги. Із чого? Пенсія маленька. Я не можу. На сьогодні, за словами мешканців будинку, ЖКХ відновило двері одного з під'їздів. Попри щоденні обстріли, жителі залишаються в будинку і сподіваються, що будинок і всі послуги будуть відновлені. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.